У понеділок, 3 квітня, президент України Володимир Зеленський вперше після початку війни відвідав Чернігів. Там він зустрівся з віце-канцлером Німеччини, федеральним міністром економіки та захисту клімату Робертом Габеком, а також надзвичайним повноважним послом Німеччини України Анкою Фельдгузен. Після наради у Чернігові велика німецька делегація переїхала до Славутича, де на центральній площі зустрілась з активом міста, який брав участь у мітингу «Славутич – це Україна». Славутичани відповіли на запитання віце-канцлера Німеччини і поділилися емоціями, які вони отримали 26 березня 2022 року на площі. Міський голова розповів про групу в інтернеті, яку створили заздалегідь славутичанки. І вона каже, ми називаємо групу «Ідіть». Und ich nenne, sie sagte, ich nenne einfach diese Gruppe in National Media Zugpackung. Realität standen hier. А як це реально виглядало? Тут прямо на площі ми живемо в місті, яка у нас місцевості, де немає моря і немає океану. Wir haben hier kein Meer und keinen Ozean. Але у нас дуже стрімкі повноводні ріки. І ви знаєте, славучани, містяни, вони як ті струмочки підійшли в центр міста і взяли 100-метровий прапор і зробили таку повноводну річку, яка звітає всіх нелюдів і недругів на своєму шляху. Наш прапор був, це наш щит, а наше слово – це була зброя. І от словом, як Леся Українка казала, слово – єдина наша зброя. І нашим прапором, і такою великою повноводною річкою, ми відтіснили з цієї площі і до виїзду цих нелюдів. Ми не знали, масштаба не знали, скільки їх. Але дякуючи, де у нас там наші журналісти, Надя, да, дякуючи їм, ми потім побачили, скільки дійсно було БТРів і орків. Моя колега зробила репости по всім можливим групам міста Славутича, внутрішнім і зовнішнім, які в нас в місті є, щоб люди побачили і приєднувалися. Приблизно за 10-15 хвилин ми вже побачили, що на площу я не бачу країв, і що вона заповнена людьми настільки, що навіть в парку стояли люди. Такий прапор, наш український прапор, але на ньому написано було напис «Славутич». Ich habe auch eine ukrainische Fahne mit der Überschrift «Славутич» genommen. І ми з дружиною вирушили сюди на площу. Коли йшли, ми бачили десятки людей, які сюди йшли на площу, на Майдан на нас. І коли ми прийшли, тут вже був мітник, розпад. Як реагували російські окупанти? Вони були розгнівані, вони стріляли, вони хотіли вас прогнати. Чи вони сказали, ой, вибачайте, ми заблукали, ми прийшли додому? Спочатку вони були збентежені, тому що я так вважаю, що вони не очікували такої реакції. Але потім вони почали жбурляти гранати та вистрілювати в повітря. Але людей це не зупинило. Наші славчани, так як і всі українці, це герої. Вони йшли без озброєні, з дітьми і з символікою прямо на танки і бронетранспортери. Деякі навіть вилазили туди. Коли почались бойові дії по Славутичу, за оборону Славутича, які тримали у нас людьми, було попередження про те, щоб люди не виходили на вулиці, адже є загроза артобстрілу. І ми знаходились вдома, але з мого вікна будівлю виконкому все не видно, але видно цей прапор. Віце-канцлер поцікавився, чи були поранені на мітингу. Дорога була перекрита БТРами і проїхати сюди спецмашинами якимись, спецбригад, просто не було можливості. Поэтому этого раненого выносили просто на руках. Люди, которые вышли на митинг, они его выносили на руках до машины туда за светофором, и он был госпитализирован в нашу больницу. Міський голова розповів про місячну окупацію, коли рашисти були у лісах навколо Славутича, але до міста не входили. Розповідь славутичан справила враження на віце-канцлера. Це було дуже мужньо з вашого боку. І я пам'ятаю, це дуже добре, як вся Європа була в захваті від мужності українців.
Diese Mut ist ja heute noch. І ця мужність, вона залишається, вона дуже є сильною, і можна тільки захоплюватися тим, як країна пережила цей рік. Був з ними діалог, зрозуміло, да, якщо ми зайшли, ми їх витиснули. Я їм казав, ви прийшли в місто, захоплювати місто, яке рятувало ваше життя в 86-му році від Чорнобильської трагедії. Бо тут живуть люди, які працюють в Чорнобилі, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. І було видно, що вони відчуваються. Мені здається, це теж вплинуло наша організованість, наше бажання відстояти своє місто. Представляєте, п'ятитисячна площа скандувала, помимо різних там, ідіть, як куди корабль, а то домой, домой ідіть, нічого вам тут робити. Після емоційної зустрічі зі словотичанами віце-канцлер Німеччини Роберт Габек, а також надзвичайний та повноважний посол ФРН в Україні Анка Фельдгузен поклали квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. У холі виконкому вони оглянули виставку дитячих картин вихованців дитячої школи мистецтв «І буде весна». А потім відбулася робоча нарада, на якій міський голова розповів історію створення міста Славутича. Крім того, був показаний фільм, створений телекомпанією ТБ «Медіа Дім Славутич», про те, як Славутич пережив весну 2022 року. Слава Україні! Герої слава! Славутич – це Україна! Міський голова розповів про найближчі плани щодо створення регіонального центру реабілітації, про заплановану розбудову будівлі поліклініки, перспективу розвитку Чорнобильської зони. Якщо повернутися до Славутича і інфраструктури міської, а ми не зазнали значних руйнувань під час вторгнення, натомість маємо потребу в реновації наших будівель, в першу чергу з метою енергоефективності цих будівель. Ми маємо позитивний досвід співпраці з багатьма міжнародними проектами, в тому числі з GIZ, це німецьке агентство міжнародного співробітництва. Дякуємо проекту ЮЛІС з Європою, який також фінансується німецьким урядом, ми отримали дуже суттєву допомогу технічну. В цьому році ми намагаємось реалізувати спільний проект з GIZ по термосанації нашого ліцею. На жаль, в нас є відкритим питання співфінансування з нашого боку, тому що економіка міста суттєво просіла. Так живе сьогодні Славутич. Такі плани ми маємо на майбутнє. Ну і в завершенні свого короткого виступу я б хотів би дуже подякувати нашим друзям. В першу чергу за зброю, без якої ми б сьогодні не сиділи в цій залі. І подякувати за те, що ви дали прихисток нашим людям. Це важливо, це справді важливо. Ми знаємо, як там відносяться до наших людей, і це щира подяка. Це дає можливість тут нам спокійніше воювати, бо знаємо, що наші сім'ї в безпеці. Гості поцікавились, а скільки у нашому місті тимчасово переміщених осіб? Відповідь – близько 1500 людей, і ця цифра їх вразила. Змогли гості поспілкуватись із мешканцями Енергодару, які зараз проживають у приміщенні лікарні. Проживаю в лікарні, в сім'ї, у мене двоє діток. Звісно, це не вдома, але є світло, тепло, є де жити, на чому готувати, стирати. Все в нас там є. А додому ходять. Міський голова додав, що у Славутичі є і додаткові плюси. Але ми маємо таку інфраструктуру під Славутичі. Це спортивні комплекси, їх 5. Це палац спорту, 2 басейни, дитяча школа мистецтв, палац дітей та молоді. Я думаю, що вам не вистачить, я хочу записувати, бо я можу перелічувати дуже довго. Дуже потужну інфраструктуру і плюс 10 тисяч людей додати в Славутич. Треба тільки житло і робота. Вся соціальна інфраструктура без жодних вкладень буде з цим справлятися.
На нараді мінялись ідеями про українсько-німецьке партнерство, залучення інвестицій, розвиток альтернативної енергетики. Я теж вважаю, що відновлювана енергетика має найбільшу перспективу для розвитку в Чорнобильській зоні, зокрема. І якщо казати про альтернативну енергетику, згадати ті 6 днів без електроенергії, то невеличка сонячна станція, яка знаходиться за моєю спиною на дахах наших муніципальних будівель, дозволила нам принаймні заряджати наші гаджети і бути на зв'язку. Схвильованим було спілкування з дружинами військовополонених військової частини 3041, які розповіли про всі тяготи російського полону та звернулись до віцеканцлера Німеччини з проханням долучитись до звільнення їх чоловіків. Звертання з проханням в межах своїх повноважень вплинути на Російську Федерацію в здійсненні обміну військовослужбовців та передачу їх на підконтрольну Україні територію. Noch einmal, es ist ganz fürchterlich zu hören, wie das... Я ще дякую за те, що ви мені дозволили долучитися до вашої історії. Ich glaube, das ist zu viel versprochen. І жахливо просто чути, як ці жахливі події війни просто заволоділи вашим повсякденним життям. В будь-якому випадку світ має знати про ці історії, про історії ваших полонених чоловіків, про ваших родичів. Я буду робити все, що залежить від моїх зусиль, від моїх сил, для того, щоб допомогти їх звільнити. З цією метою дуже важливо було б отримати імена цих людей, може через пана голову. І для того, щоб я ще міг звернутися до нашого Федерального міністерства закордонних справ, до посольства, я сам знаходжуся в постійному контакті з різними представниками ЗМІ, я багато з ними зустрічаюся, і я буду повторювати їх імена для того, щоб оприлюднити цю історію, для того, щоб поширити цю історію. Ein gemeinsames Leben da. Я хочу вам подякувати, що ви приділили так багато часу. Я хочу також висловити свою глибоку повагу, своє визнання вашої мужності, ваших сил. Я хочу вам побажати зберігати свої сили для того, щоб якомога скоріше ви повернулися до своїх домівок і змогли би жити разом з вашими близькими людьми, які зараз знаходяться у полоні. А у фіналі зустрічі міський голова попросив знайти для Славутича місто-побратим у Німеччині. Ми будемо надійним партнером. Ми готуємо до спільних проєктів. Після цього німецька делегація зустрілася з адміністрацією ЧАЕС та працівниками станції, які пережили російську окупацію у лютому-березні 2022 року.